Можуть поховати живцем. На вулиці Кожем'яки напроти 17-го будинку ремонтують теплу мережу. Поки вона була відкрита, там оселилася чотирилапа і народила цуценят. Тепер підрядники мають засипати труби. Місцева мешканка змогла витягти з траншеї 4 вухастиків і прилаштувати до волонтерки. А от 5-го ніяк не виманять. Як намагаються врятувати цуценя, бачила наша Галина Гусак. Іди сюди, ти моя хороша. В связи с тем, что идут ремонтные работы, шумно, он забился еще глубже. Длина траншеї метрів 200. Анжеліка Єрофеєва тут днює і ночує вже зо два тижні. Намагається виманити цуценя із траншеї. Не може спати лише від самої думки, що його можуть замурувати. Бо, говорить, тут вже закінчують ремонт теплотраси і от-от дійдуть і до собачої нори. А дістати звідти пухнастика, каже, не змогли навіть рятувальники, хоч і дуже старалися. Годувати щеня приходить його матір, безпритульна Жуля. Відтак надія лише на людяність теплоенергії. Там жінці пообіцяли попередити бригаду ремонтників, щоб ті відтермінували роботи. Втім, каже Анжеліка, робочі нічого не знають і лише насміхаються над нею. Добрий день, телеканал відкритий. А скажіть, ви знаєте, вас просили, що не можна там закривати? Максимально ми придержимо роботи. Дело в том, что подрядчики, ребята, ремонтная бригада, они не в курсе, сказали мне. Вот они рядом, и здесь со мной телевидение. Ну, я попробую еще раз связаться с ними. Анжеліка збирається будь-що – виманити цуценя зі схованки, яка може стати для нього смертельною. Теплоенерго до кінця тижня тут ще проводитимуть гідравлічні випробування. Якщо до цього часу щеня не вдасться виловити, обіцяють допомогти. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».